Мета сьогоднішньої акції – це прийти до голови макаронної фабрики Китаю, для того, він дав пояснення для громадськості міста, для наших активістів та для журналістів, з питання того, що 16 березня приміщення цієї самої фабрики за ініціаторства директора цієї фабрики Крючка Ігоря Володимировича було проведено так званий пленум Комуністичної партії України Хмельницької області. Mm-hmm. Фактично, за останній рік, судячи за їхніми інформаційними ресурсами, вони провели безліч заходів саме в приміщенні цієї фабрики і саме за ініціації цієї людини. Ви є голова організації? Так. Хоча б документи якісь ваші? Що ви є головою, що ви представляєте таку організацію? Я тільки бачу молодих хлопців, дехто, можливо, навіть неповнолітніх, так? Да? Та? Дивіться. Так чи ні? Чи не заглядаєте? Це не є якимось ні пікетом, це не є ніяким... У вас ніяких плакатів, нічого немає, ви просто хочете прийти поспілкуватися з директором? Так, так. У нас, звичайно, є декілька плакатів і фотографій, які ми хочемо йому продати. Тобто фотографії, на яких намальовані жертви комуністичного режиму. Ми до директора. Доброго дня. Тут присутні журналісти і представники молоді організації міста. Ми прийшли на зустріч з директором. Хочемо передати документи власнику. Передамо такий привіт пану Ігорю Володимировичу з законом про декомунізацію, що він просто пам'ятав, що на нього тут чекають. І це йому подарунок, їм зав'яжемо на бантик. Ми зараз біля макаронної фабрики, тут була певна акція, приходили молоді люди, хотіли з вами поговорити, їх не пустили. Сказали, що сьогодні ваша фабрика не працює. Це правда чи ні, що не працює? Так. Ага. Ми на вихідні зупиняємось. Так. І тільки з понеділка починаємо запускатися. На рахунок проведення конференції Комуністичної партії обласного осередку. Дивіться, що таке проведення конференції осередку Комуністичної партії України? Перше. Вони проводяться тоді, коли зазначено проведення звітно-виборчої кампанії. Оскільки ситуація в суді не вирішена, звітно-виборчу кампанію взагалі переклали до питання вирішення в суді. То на підприємстві ви нічого не проводили, правильно я розумію? Звичайно. А де проводили? А де проводили, можете сказати? Ми проводили в мене вдома, а на підприємстві, я єдине, що дозволив, це дітям з наших українських школ заходити на екскурсію. В іншому випадку я не можу, це харчове підприємство. Ігор Володимирович, Суспільне Поділля Центр, Надія Драганчук. Так. Ігор Володимирович, все ж таки фотографії, там актовий зал, навряд чи у вас таки є вдома? Як на фотографії? Ну, ви хочете, щоб я кругом розказав, щоб я далі в цьому місці не зміг проводити. На одному із приватних підприємств в районі ми проводили зібрання.